Щонайменше 100 людей загинули через масштабні повені та суви ґрунту на заході Японії. Кілька десятків зникли безвісти. Дощі в регіоні не припиняються з четверга. Висока вода до дахів залила сотні будинків. Подекуди її рівень підіймався так стрімко, що люди не встигали вибігти з осель. 4,5 мільйонам місцевих жителів рекомендують покинути домівки. Зі стихією борються кілька десят тисяч рятувальників, пожежників і військових. Загиблих від негоди за час цих повеней – найбільше за останні 4 роки.